Ця повчальна історія, як часто буває, розпочалася з метушні та інтуїтивних рухів. Хто міг уявити, що мій план поїздити Штатами і познімати побут емігрантів приведе до фантастичного підсумку – розкриття таємниці життя? Не знаю, чи готові ви почути те, що прозвучить у цьому кині. Одначе тримати цього в собі я більше не маю права. This is a Brooklyn-bound 2 express train. Що, сьогодні не працює ніхто, чи що? А отже, мене звуть Володимиром Мулою. Це моя пика весь час блимає в кадрі. І це я задумав таку авантюру. Підбити свого приятеля Тасика і шуронути у США, щоб відшукати і познайомитися з нашими земляками, що процвітають за кордоном. Знайти 7-8 строкатих осіб, українців, яких безповоротно змінила Америка. Оце буде справжнім кіном. Ну це ж не стандартно так, як машина часу, як у поїзді сидіти спиною до руху. Адже українці, яких я планував надибати, вони ж поїхали за кордон тривалий час тому. І там, як у консервній бляшанці, живуть спогадами, не розуміють наших реалій, нашого прогресу. Люди з минулого типу. Жартую. Я вам скажу відразу, я в житті нічого не розумію. Петраю трохи на побутовому рівні, там як інтернет під'єднати чи як заощадити на квитках. Одначе, якщо по-філософському, по-науковому, то життя для мене загадка. Як усе відбувається, що на що впливає і звідки щось береться – таємниця. І я планував, сказати чесно, під прикриттям знімання кіна пошвендяти Штатами, мало деяка шара обламиться. У нас же в Городенці всі кажуть, що емігранти там ого, жирні тюлені. Їм там усе в кишені сиплеться. Штати – це ж країна мрій, місце збування бажань. Ну так, принаймні, розумні люди у Вікіпедії писали. Насправді, мій план був геніально простим. Я накопав у мережі контактів цікавих українок і українців і запропонував їм позніматися. А далі як піде. Я ж не вперше в Америці. Я знаю, що тут завжди щось відбувається раптом. У мене першою в переліку стояла Оленка Жирнова. Вона тенісистка в минулому. Грала проти Клейстерс і Дейвенпорт серед юніорів. А ще вона з квартирами на Мангеттені каламутить. Може, гадаю, і нам накаламутить на тиждень халявного прихистку. То було б супер. Одно слово, було з чого розпочати розмову і плавно перейти на цікаву мені тему. Ти грала на дуже високому рівні, так? Обігрувала Дементів, у Клейстерс. А ти з ними спілкуєшся зараз? Підтримуєш зв'язок? Когда мы играли, это был такой тинейджеровский возраст, знаешь, 14-16 лет. И после этого как бы я просто не пошла, куда пошли они. И ну, это такое тонкая линия поддерживания отношений. Помимо будущего спортсмена, пройдя систему образования здесь и будучи юристом здесь, в Штатах, то есть я занимаюсь недвижимостью. То есть и вот именно я думаю, что баланс именно в этом. Знаешь, то есть недвижимость больше для финансового спонсирования себя, да, а спорт и спортивная юриспруденция – это больше для души. Получилось на самом деле, опять же, случай. В квартире, в которой я жила, скажем, что мне не продлили аренду, да, и нужно было из нее выезжать. И так как я знала, что я в Нью-Йорк все-таки хочу возвращаться иногда, как дом, как-никак, столько провести здесь времени, я взяла еще одну квартиру. Да, взяла и обставила. Пока я это делала,
владельцы первой квартиры сказали, ну, если хочешь, оставайся. И то есть я получилась в такой ситуации, как с 2 квартирами. То есть, грубо говоря, вот так зародился бизнес. То есть абсолютно случайно. У мене від цього знайомства, точніше навіть від першої зустрічі з першим героєм, лишилося дивне враження. Приїхала грати в теніс, а тепер займається нерухомістю. Тут бракує ланок у ланцюжку. Я використав теніс як гарний привід для знайомства. Одначе, що було між тенісом і квартирами? Що відбувалося в ці роки? Я выиграла турнир в Италии, когда мне было 11 лет, по-моему, и меня пригласила итальянская академия тренироваться в Италию. То есть все был такой очень профессиональный подход. То есть и на самом деле после года обучения, что ли, скажем, да, именно в Италии я приехала назад на Украину и стала номер 1 на Украине. Абсолютно закончила играть в теннис, я говорю, где-то в 17-18 лет. Поступила на юридический факультет на Украине. И проучившись 2 года, то есть вот это желание тенниса, оно мне все равно оставалось. Было много предложений поехать в университет в Штаты учиться по стипендии. То есть ты когда играешь за университет в теннис, тебе оплачивается учеба за этот счет. Моя, наверное, цель даже была не образование, когда я решила ехать, а понимание того, что если ты выигрываешь самый главный турнир между университетами, да, в одиночке, то тебе дається wildcard на US Open. Вона приїхала додому після першого семестру і сказала: «Мам, хочу, щоб літак не полетів назад. Хочу, щоб щось відбулось і я залишилася тут». Оленка була геть сама, в чужій країні і від мами мала лише $200 у кишені, які відразу пішли на подушку і ковдру. Іммігрантові у США тяжче вдвічі, адже ти не знаєш мови, принаймні так, як знають усі. Ти витрачаєш утричі довше часу на опанування тем, які ковтають твої конкуренти. Жернова переїхала до Штатів 20-річною безтурботною дівчиною і потрапила в безжалісний маховик. Навчання, тренування, репетитори. Вважається, що до тих, хто захищає честь університету на спортивних змаганнях, ставляться лояльно. Цей міф розсипався в перші ж півроку. Аудиторія, корт, курси, аудиторія, ліжко. 7 день на тиждень, 350 на рік. Таке життя складно витримати навіть за сприятливих умов. Що казати про дівчину без грошей і зв'язків з українським паспортом на руках? Времени не было настолько, даже вот это происшествие, да, сентябрь 11, когда сбили здесь этих 2 близнецов, да, здания, я даже не поняла вообще, что произошло. То есть только там от родителей на тот период, от мамы, от брата, я узнала, что у нас тут война. Это очень тяжелый урок жизни. Да, ты знаешь, как говорят, там надо бросить там, тебя в океан, и ты сам как-то выкарабкаешься. То есть, наверное, оно как ни тяжело или зло, оно может звучать. Мне кажется, что это лучший способ, да, вот тебя выбросить, и ты научишься выживать в этой жизни. То есть я думаю, что вот это вот школа выживания, да, мне, наверное, это номер 1, что дали Штаты, потому что есть такая, ну, как поговорка или высказывание: если ты можешь выжить в Нью-Йорке, то ты можешь выжить везде. Я в Штаты приехала с $200, поэтому после окончания университета, конечно, у меня денег не было больше, хотя я каждое лето работала. Да? То есть я ездила либо в Калифорнию, либо в Нью-Йорк на заработки. Поэтому у меня там маленький какой-то капитал был, но недостаточно для того, чтобы начать какой-то бизнес. То есть хронологически по прошествию 2 лет, года на Украине и работания с братом, я вернулась на самом деле в Нью-Йорк и начала работать тренером тенниса уже непосредственно в Манхэттене. Я не чекав крутої історії життя. Мої зухвалі наміри вивітрилися, а думки змішалися. За телевізійною звичкою я вирішив пройтися і вголос спробувати сформулювати своє враження від почутого. Це завжди спрацьовує. Це зараз ти прокидаєшся на Манхеттені, вранці можеш собі дозволити теніс із відомим тренером, йогу на даху хмарочоса або будь-яку іншу забаганку. Роботу вже можна крутити на телефоні, у якому, до речі, вже не Катруся, а Кейт.
не Микола, а Майкі. Та й перед очима така звична буденність. Центральний парк, грізні висотки, до болі знайомі карети із минулого століття. Англійська мова відлітає від зубів як лушпиння, кількість знайомих у колись такому незрозумілому та могутньому Йорку більша, ніж у рідних Броварах чи Вільхівцях. А залишки кешу у старому гаманці дозволяють просто не думати про завтрашній день. Ні про що не думати. Від голоду я спав знервовано, а на ранок не вигадав нічого ліпшого, як напроситися до Оленки ще раз на зустріч. Треба було поставити такого запитання, яке б свідчило, що ми її історією перейнялися. Що може змусити людину рухатися далі, не зламатися після таких випробувань і таки досягти омріяного? Це як назва, що її шукаєш для статті чи оповіді. Я не думаю, что есть какой-то рецепт. Рецепт, наверное, просто сильное стремление выбраться в люди. Складна тема ця боротьба за виживання. Ось на чому я зупинився. А хатинку пожити Оленка нам, до речі, дала. І це успіх, панове розумники, безумовний успіх. Зате наступна наша жертва змусила мене відразу перемкнутися. О, подумалося, тут як сядеш, так і встанеш. Юрій Шевчук, професор Колумбійського університету, мовознавець, авторитет. Член Європейської асоціації лінгвістики і Американської асоціації славістичних досліджень. Викладач Гарварду і Єлю. Від нього я розраховував сприяння там попоїсти в їдальні студентській, чи, може, якихось талонів на харчування нарити. А тут одразу навскач він мене за роги взяв. Почав тиснути інтелектом, знання демонструвати. Оце розумний шах. Здається, ми пролітаємо повз касу. Перше, що подумав я тоді. Це є центральна алея головного кампусу Колумбійського університету, де розташовані бібліотека Батлера, головна бібліотека. Вона головна у цілій системі бібліотек Колумбійського університету, яка включає понад 50 галузевих бібліотек. Десь 4 поверхи цієї бібліотеки під землею і те, що ми бачимо, решта над землею. Тут даються пуліцерівські премії. Кожна людина, яка закінчує цю школу журналістики, може претендувати на карколомну кар'єру у цій галузі. Ага, то вже полетів до нашого городу метеорит. Добре, я зосередився, напружив жорсткого диска і дав 2 випали аналітичної журналістики. В Колумбії навчились, наскільки мені відомо, 4 американські президенти, так? От відповідно до цього, чи дає Колумбія такий рівень знань, який потенційно може привести тебе в крісло президента у Білому домі? Я думаю, що немає прямої кореляції між рівнем знань і претензією на президентське крісло. В історії відомі випадки, коли досить примітивні люди опинялися в президентському кріслі. Звичайно, що дає, так. Але це не значить, часом знання ці заважають Україні, яку вважають за визначенням антиінтелектуальною. Америка пишається своїм антиінтелектуалізмом і підозрою до занадто інтелектуальних людей. Скільки коштує взагалі навчання в університеті? Ну, на рівні коледжу, на бакалаврському рівні, з того, що я знаю, $44 тисячі на рік. 44 тисячі зелених на рік. Це ж скільки гамбургерів можна придбати на ці гроші? Я, як ви розумієте, дбав переважно про свій шлунок. Одначе мимоволі слова пана Юрка одно за одним і цілими реченнями осідали в голові. А щоб остаточно заручитися підтримкою професора, я вирішив зробити все по-дорослому. Інтерв'ю зі світлом, поставне, красиве. Цікаве в мене тут життя в Америках. Хочеш їсти – міркуй. От як я би це назвав. Я приїхав сюди як турист на місяць і не міг дочекатися кінця місяця, щоб повернутися в Україну. Тому що мені страшенно хотілося розповісти про все, що я побачив. У 90-му році я повернувся до Америки вдруге, і з тих пір, з перервою в 3 роки, я до 2012 року кожного літа у Гарварді викладав українську мову. Мені казали, що а ти що, розраховуєш зробити собі тут якусь кар'єру? Ні. В першому поколінні українці завжди лягали гноєм.
на якому вже в кращому випадку їхні діти могли зробити кар'єру. Тобі навіть нема на що надіятися. Зворотною стороною такої настанови є, можливо, для нашої людини загострене відчуття ізольованості, атомізованості, що ти самотній, що ти не можеш серед ночі подзвонити комусь і поплакатися, чи позичити у них $1000 чи щось таке. От, що в американців дружба дуже часто це просто знайомство, а друг – це просто знайомий. Довго не міг звикнути до того, що тут на своїх професорів говорять по-першому за іменем. Не пан і не професор, а тільки, майже так, як на «ти». Ви постійно перед мікроскопом. І ви не протримаєтеся тут довше, ніж 2 роки, якщо ви не відповідаєте певним критеріям. І теж існує спосіб для студентів дати тобі зрозуміти, що студент є особистістю із власним почуттям гідності, тому що він може до тебе не записатися на твій курс, якщо він не є обов'язковий. Він може тобі під кінець курсу дати вовчого квитка, написати у відгуку, на який ти абсолютно не маєш впливу. І от, наприклад, я коли викладав перше літо, перший раз у Гарварді, нахиляючись над студентом чи над студенткою, щоб подивитися, як він чи вона пише, я міг покласти руку на плече, що в моєму понятті тоді в Україні не було нічим особливим. І я відчував, що це провокувало у студента якусь таку реакцію. Я навіть не міг зрозуміти, яку саме, але я інтуїтивно відчув, що це щось не те. Директор школи трохи не зімлів і сказав, що це може бути судовий позов за сексуальне домагання, якого я, очевидно, не мав на увазі. Система моральних координат людства зникла. Бо тоді не можна зайти і сказати, ось я начальник, а ви всі дураки. Ні, це набагато глибше тоді. Свідомість теж визначає буття. І весь світ це зрозумів, а в Україні до сих пір вірять в це марксистську цю догму, що спочатку ковбаса, а потім все інше. Вже 25 років ми це впроваджуємо і не маємо і ні ковбаси, і нічого іншого, а маємо олігархат. Система моральних координат людства зникла. Мені сподобалася ця фраза професора. Приїду додому, сестрі скажу. Я вирішив, буду теж відкритим до сприйняття світу. Тим більше, що разом із Юрком ми таки потрапили на професорський ланч і обідали поруч нобелівських лауреатів. Хоч я на всібіч мало дивився, все в миску. Їсти тимчасово не хочеться, проте глобальна морока не зникла. Ми на квитки грошей нашкребли, а от на перебування менше як $1000 на двох на 1,5 місяця. У США життя не цукор. Шматочками в чай не закинеш. Середня зарплатня у піплів майже 40 тисяч на рік. Це 3300 на місяць. Проте комірне, позики, медичне страхування зжирають 60-70%. І на просто попоїсти, проїхати транспортом, сходити в кіно і купити квітів – 1000. А ціни ви бачили? От і безробіття. Тому що нічого не робиш, ні на що не витрачаєш. А гроші з допомоги дістаєш. Лиш то американцям, а іммігрантам – ніц. А злочинність? У людей зброя на руках легально, офіційно. Підскочать лиходії до бабусі, а вона з торбинки – Браунінга. Стрьомна тема. Тому і заробляють, бо так довго не протягнеш. А з грішми ти – король. Сервіси нашою мовою послуги на найвищому рівні. Усе тобі буде, коли бакси в кишені. У Нью-Йоркові життя дороге. Дешевше купувати картоплю лантухами, потім смажити чи ліпше варити. Воно дешевше виходить, ніж чіпси брати. Проте без надходжень усе одно не протягти. Був варіант із супердешевими квитками на Чикаго. І ми недовго гадали. Руки в ноги, чи як там навпаки, і гайда. У Чикагові – українці. Там більше перспектив.
Це Вадим Чаленко. Він стартапер. І це знайомство обіцяло нам із Тасиком те, чого бракувало. Нових свіжих ідей, бо животи вже як барабани звучали. І я підготував першого запитання, яке мало спрацювати на 100%. Адже я знав, що засновник компанії BeastGrip розпочав перемовини із суперроботодавцею – компанією Apple. Що ти кажеш, що тобою зацікавився Apple? Ну, як зацікавився. Мали пару зустрічей. Ну, ніби зацікавився. Типу, ля-ля-ля, я Вася з Apple, та? Типу. Майкл з Apple. Міша з Apple. Так. Я Міша з Apple. Вадим, давай ми десь підемо на каву, ти мені розкажеш. Тут не ходять на каву, то давай зустрінемося. Давай, ну окей, давай прямо от в штаб-квартирі, та? Ні, ми зустрілися якраз в кав'ярні. А кажеш, не ходять. Знаєш, це... Біст – це типу як тварина, тварюка, та? Але тут це в розумінні того, що біст використовує типу крутий, да? Тобто біст, типу потужний або ще щось. Грип – це хватка тримати, так? Тобто... The world's first universal lens adapter and rig system for all smartphones. Будь-який телефон, Так. так? Навіть Nokia 3310. Ну, там була камера. Це не важливо. А це самий перший взагалі. Це як я купив собі телефон і вирішив, що хочу лінзи чіпляти. Знаєш, це я в підвалі точив. З цього все, можна сказати, почалося з цієї штучки. Цікаво, інформативно. Проте, коли Вадим почав говорити про свій шлях, я вперше за 2 тижні забув про голод. Яка впевнена, цілеспрямована, як для мене, поступова історія заробітку. Мені навіть трохи соромно стало. Я працював на construction, вікна вставляли. Я працював з поляками. Тобто в перші роки в мене більше було коло спілкування це з поляками. На той час, на початок, це було $90 в день. Тобто приблизно ми так розраховували, що ми будемо 8-10, як коли, знаєш. Це на старт. Тобто на той час, у 2005 році, після України, це мені здавалось досить великі гроші. Потім я пішов від поляків на українців, вже як там мав свій еквіпмент, машину, тобто я вже був як... Ну, з українцями там окрема історія. Не доплатили, не заплатили, то й все. Цей весь час я мусив ходити на роботу, щоб заробляти якісь гроші і працювати паралельно над своєю ідеєю. Є подібні продукти, так, є багато. Моя ідея була зробити універсальну платформу, яка працює з любим телефоном. Hi Kickstarters, my name is Vadim and this is BeastGrip Pro. Назбирав там за перших 10 днів, чи скільки я поставив гол $25 000, щоб купити тих пару принтерів, і це все назбирав в кінці 39 тисяч. Ну і в той момент я пішов з роботи. Я вирішив, окей, є потенціал, треба над цим працювати. Пішов з роботи і закупив принтерів, почав виробництво на принтерах, збирав це все, відсилав, продавав на сайті. Я отримав імейл від одної такої особи, який сказав, от я хочу знімати рекламу, не буду казати, що, буде реклама і хочу твій продукт використовувати. Це була реклама Bentley, офіціальна реклама. І на Ютубі то відео більше 1 мільйона переглядів мало. Ну от після цього відео все змінилось. Зразу зріс трафік, зросли продажі. Я мусив перекрити, сказати, що відсилатися буде через 4-10 тижнів. Тобто я не був в змозі в таких кількостях виготовляти. І тоді я зрозумів, окей, є потенціал і треба щось міняти, тому що далі я так не зможу виготовляти і немає сенсу наймати людей, тому що в загальному на 3D-принтерах все повільно, тобто не можна більш зробити ефіцієнт виробництво. Довго ми говорили, балакали, але як воно насправді працює і як виглядає, до кінця не розуміли. І зараз ви маєте наглядну можливість побачити оцю всю приблуду. iPhone, BeastGrip та лінза DSLR. Ну, мені здається, досить таки непогано, правда ж?
Сміливість експериментувати – ось що я виніс для себе з життя Челенка в Штатах. І я ризикнув, запропонував пообідати. Натомість ми отримали майже те, чого хотіли – свіжу ідею. Нам подарували бізгреб із побажаннями розвиватися. Вадим роздивився нас уважно і сформулював головну рекомендацію для сучасного українця. Аж приємно стало, що наче про нас сказав із Стасиком. Нам, мабуть, треба створити програму, коли всіх добровільно примусово вивозять і кажуть, подивись, походив, на тобі пару доларів, ти просто подивись, як це працює. Щоб люди просто побачили, щоб вони попали в то середовище і зрозуміли, може, хоч трошки більше зрозуміли. Знаєш, одне подивитись на екрані, друге бути там і побачити, як воно є. Може, тоді буде більше бажання щось міняти. Цікава ситуація, друзі. Вам не здається? Їдеш за 3-9 земель у незвіданий світ, де зустрічаєш своїх земляків, які замість того, щоб допомогти, тебе кидають до дідька. Такий ляпас ще більше загартовує. Потреба у інтеграції, у нове для себе суспільство стає ще більш очевидною. А мізки починають працювати із наношвидкістю. Тоді, судячи з усього, і приходить розуміння того, що сподіватися особливо немає на кого. Потрібно ступати одному на цю складну ординату і самотужки, крок за кроком, рухатись нагору. І тільки впевненість в собі, у власних силах, а також нестримне бажання до реалізації зможуть відкрити тобі нові горизонти. Коли я готувався до знімань, то побачив у інтернеті, що в Чикагові мешкає легендарна для українського футболу особа Дмитро Коваленко. Хлопці повинні пам'ятати, він став чемпіоном МЛС, Американської футбольної ліги. Грав укупі з Давидом Бекхемом у самому Лос-Анджелес Гелаксі. Оце би в нього розжитися трохи сувенірами, може футболкою і майнути в Каліфорнію. Там таке гарно купують. Перед зустрічю зі стартапером такі думки були мріями, проте треба сміливо експериментувати. І ми рішуче взялися насправді шукати футболиста. І знайшли! Коваленко – один зі статусних облич спортивного клубу «Атлетико» в Чикагові. Паном він виявився простим, навіть вискочив нас зустрічати. Це багато чого обіцяло. А я думав, що в тебе такий кар, знаєш, що там взагалі нічого не влізає. Тут просто дуже цінна річ. Мішок картоплі привезли з України. Проте обережність – мій принцип. Тут потрібен був особливий підхід. І я розпочав віддалеки. Про Україну, про погоду. І перший наслідок. Коваленко нас уже погодився повозити. В такому підсонні машина – то для нас уже комфортабельна перемога. Приехал месяц назад. Серйозно? Да, я жил там 8 лет. Там все время солнце, там футбол круглый год. Там, знаешь, как говорят, paradise. Да, здесь просто, тут тоже хорошо, но здесь мои друзья, здесь. Я здесь как бы начинал, здесь моя карьера начиналась. В Чикаго это моя первая команда была. Як тобі взагалі в Америці? Ничего, 25 лет уже живу. Как уже, дом? В 13 років. Ага, да. Уже 25 лет. Тяжело, слушай, здесь нелегко. Все думают, что здесь деньги, смотри, дома, все. Это не так все просто, знаешь. Очень дорого. Да, ну хорошо, здесь, слушай, спокойно. Тебя никто не трогает. Знаете, никто вас не... Живи себе, работайте. Важко було, напевно, самий перший час, коли... Тяжело, да, тяжко, да. Не знаєш мову. Не знаешь мову, ничего не знаешь. Всі на тебе дивляться, Да. ти сам не розумієш. Ничего не разумеешь. Да, ходишь, улыбаешься, не понимаешь ничего. Было очень тяжело. Плюс без семьи тяжело. Мне было всего лишь 13 лет. Эти года все вот с 2, с 3, 5, 6, 7 лет я уже был там. Вот эта закалка, знаешь, то, что Динамо, школа, все я получил там. От родителей школу получил, от Динамо, то, что вот благодаря Динамо, вот, тренерам, там, отцу, маме, вот я вырос. Знаешь, 13 лет тяжело было уехать. Никогда не будешь своим здесь. Ты всегда будешь чужой. Американец? Американцы, они такие, знаешь, вот они, да, они не знают жизнь, они не понимают жизнь. Вот ты возьми любого американца и брось его на Украину на месяц. Он сойдет с ума, там, он будет плакать, он не знает, что будет. Як тобі Бекхем? Яке враження він на тебе? Хороший, он очень парень хороший.
Ти не тривалий час з ним грав, так? 2 года. 2 роки с ним играл. Слушай, другой уровень человек, мы с ним там не ходили, там гулялись. Ну, были, да. Пили, да, гуляли, бывало, с ребятами. Он приглашал там команду в ресторан, мы были, да. Я багато заходився коло футбольної журналістики. Мені спілкування з Дмитром далося легко. Він зірка, проте розпочинав від самого низу. Класичний шлях до успіху. Школа «Динамо», виступи на всіляких турнірах, поїздка до Америки з однолітками 77-го року під керівництвом тренера Віктора Кондратова. І на тобі маєш пропонування залишитися на навчанні за океаном у новій сім'ї. Оце так дарма. Перше, що подумалося мені. Когда я приехал уже в Америку, прошло 3-4 месяца, я начал понимать, что мамы нет рядом, папы рядом нет, сестры нет, друзей нет, футбола нет. Вот этот момент очень тяжелый. Когда даже приходишь домой, твоя мама и папа спрашивают у тебя: сынок, как прошел твой день, что нового, что, как там. У меня этого никогда не было, поэтому это очень важно. Особенно вот этот возраст с 14 до 18 лет, когда ты начинаешь понимать, расти, узнавать жизнь. Вот это надо было, родители нужны именно в этот период. Мне было очень тяжело. Языка я не знал, все чужое, отношение другое. Очень было тяжело, очень было тяжело. Я плакал, по ночам плакал. Поступил в университет, играл тоже, и благодаря футболу мне дали full scholarship. Заплатили за мою школу, я учился. И параллельно играл, и потом 2 года отучился и ушел. Если бы я не попал в университет, мне надо было бы уезжать. Я приехал как студент, поэтому после школы мне надо было поступить в университет. И мне надо было играть, потому что я не мог позвонить родителям и сказать: мама, папа, мне надо 120 тысяч, 150 тысяч на учебу. Это нереально, это нереальные деньги, это не, понимаете, поэтому я не мог не учиться и не играть. Я должен был уделять время и учебе, хотя я уделял футболу в 10 раз больше времени, чем учебе. Но я старался как бы совмещать это. В 99 году я ушел с университета. Я ушел на 1,5 года раньше. Я мог остаться еще, но я ушел. Да, и меня взяли, в Чикаго. Первый контракт я свой подписал в 99 году, в начале 99 года. Цікаво виходить. У нас був теж футболист відомий у Городенці Юрко Гавриш. Ось коли би він не залишився в нашій команді пробій, а як і Коваленко вирушив би шукати щастя, грати, заробляти, він теж став би знаним і заможнім. Що для цього треба? Гавриша ніхто не знає, а Коваленко – єдиний українець-чемпіон США з футболу. Тут треба ризикувати, чи є й інший секрет? Я получал копейки. Мой первый контракт был 24 тысячи. Я получал в год. Подписал первый контракт. У меня были времена, когда я не мог покушать. Я не мог заправить машину, поехать на тренировку. Я познакомился с людьми, у которых квартиры были по миллиону, по 1,5 миллиона, дома. И после этого я видел людей машины, какие люди ездят. И после этого я начал... Я никогда не завидовал, но я сказал себе: я хочу жить так, я хочу ездить на такой машине, я хочу иметь это, я хочу иметь то, я хочу... И вот это меня задевало, и я шел к своей цели, я буду ездить, я буду делать это. Такие моменты в жизни, когда может, я немножко сумасшедший, я забыл что-то сделать, допустим, не сделал прыжки свои или не побежал. Я вставал в 3 часа ночи, минус 20 градусов. В Рочестере, когда я жил, там было минус 20, минус 30 холода. И я вставал, одевался и бежал. Да. Потому что я знал, что если я это не сделаю, то я не буду там, где я хотел быть. Первый год я не попал в основной состав. Я дрался с тренером, я дрался с игроками, я дрался со всеми. И второй год я в этой же команде попал в основной состав, хотя команда была очень сильная, они выиграли, они стали чемпионами в 98 году. Да, и все. Меня тренер поставил в одной игре в сезоне, 1-я или 2-я игра. И я после этого никогда меня больше, он не мог меня убрать. И все.
И каждый год я прогрессировал, каждый год я получал 2, в 3, в 4, в 5 раз больше. Да, и у меня появилась машина, которую я всегда хотел. У меня появилась квартира, которую я всегда хотел, дом. Все, что я хотел в жизни, у меня есть. Віддалена мета – це так просто і водночас ніколи не думаєш так далеко. Віддалена мета. Чи я маю таку віддалену мету? Так, я повинен добути трохи грошенят на перебування в Каліфорнії, інакше – крах. Я обережно закинув такого гачка Коваленкові. Він пожвавився і запропонував, якщо ми знайдемо його оселю в Лос-Анджелесі, то він нас там де з ким познайомить. Допоможуть. Я знаю одно, что многие футболисты, вот, которые приезжают, да, с именем хотят играть именно в Лос-Анджелесе. Потому что престижно, из-за погоды, все хотят попасть в Лос-Анджелес. Welcome to Los Angeles, ma'am. Квиток до Каліфорнії ми таки купили. На прибиранні снігу заробили, під акцію взяли. Вийшло по $160 на особу. Нормально. Проте в Чикагові ще була одна справа. Справа відповідальна. То похід до лікаря. Здоров'я в нас із Тасиком, слава Богові, в нормі, а от інтерес до українського лікаря Юрія Мельника був підвищеним. Лікарі, вони всесильні, у них купа зв'язків. Вони обов'язково підкинуть якусь халяву своїм землячкам, тим більше телевізійникам. У Юрія Мельника в Чикагові своя клініка. Це не абищо. Проте нам же не лікування потрібно, а проживання з харчуванням. Хоча це може бути в чомусь тим самим. В середньому по стандарту американському пацієнта має бути 12 хвилин на пацієнта. Тобто 5 пацієнтів на годину. Дається 7 годин прийому і 1 година там на паперові роботи. Оля, скільки у нас в місяць людей може бути? 14-16 в день до 20. До 20, бо в суботу буде 20 людей з гаком, до 30 людей. То у нас буде 100, 120, 150 людей в тиждень. Я працював лікарем в Трускавці на курорті, працював в проктологічному відділі. Це була дуже примітивна робота, дуже вузька і просто це було, можна сказати, тупівання порівняно з тим, що я побачив тут і міг, через що пройшов, через наскільки мені допомогли в Америці система навчання і система формування і становлення лікарем, наскільки глибше я зміг побачити медицину і всесторонньо побачити охорону здоров'я, як вона працює. Моя перша офіційна робота була в лікарні, я працював, це є технік на швидкій допомозі, коли привозять пацієнтів. Моє завдання було їх підготувати до огляду медсестри і лікаря. Я отримав тоді $6.20 на годину. Але це вимагало часу, щоб підтягнути мову, війти в систему екзаменів американських. І за 2 роки я вже сів за книжкою і на протязі півроку здав обидва екзамени. В мене був товариш, ми виробили таку схему. Кожен день був понеділок і кожен день була погана погода. Тобто не було ні дискотек, ні забав, ні нічого. Кожен день був понеділок, і з 9 до 9 працювала бібліотека, і з 9 до 9 приходив в бібліотеку, сідав на одне місце, і тільки з цим місцем і здалося екзамен. Я був здивований, наскільки легко в Америці здобути освіту, які прекрасні підручники, як все просто і звичайно. Я працюю в українському селі, в нас де 95% пацієнтів є українці, мова спілкування українська, хоча, звичайно, поле діяльності є американське, і закони, за якими ми діємо і працюємо, лікуємо, є виключно закони Сполучених Штатів Америки. Ми ніколи не станемо американцями. Ні. У мене був знайомий лікар з Сирії, до речі. Я йому сказав, кажу, що я поміняю своє ім'я. А він каже, як це буде звучати? Я кажу, я буду тепер Джордж Міллер. А він до мене каже, але ти не виглядаєш як Джордж Міллер. Джордж Міллер інакше виглядає. Ти виглядаєш як Юрій Мельник. Ти мусиш бути Юрій Мельник до кінця. Ех, Юрко Мельник не лише допоміг нам пережити ці останні дні в морозному Чикагові. Він своїми спогадами і діями показав силу сприяння між людьми, взаємопідтримки. Це я вам зараз авторитетно можу заявити. Ми би з Тасиком без людської допомоги не дотягли би до Каліфорнії. Друзі, знайомих, тобто так вони розуміють, що
посиділи в цьому кріслі. Щасливо, па-па. До Америки їхали завжди. Найперші гурти українців з'явилися у США на території колишніх англійських володінь після 1658 року. У русько-американському календарі від 1897 року звучить цифра до 200 тисяч русинів, що прибули до США з Австро-Угорщини. Слово «українець» як назва нації в Америці почали вживати 1917 року, коли Вудро Вілсон підписав своїм пером «Russian/Ukrainian». Українці заробляли в Штатах і їхали додому. Проте 1936-1938 років практично всі українці, що повернулися на батьківщину з дітьми, разом із патріотами, що боролися проти радянської влади, опинилися в таборах, інтернованих на території Польщі. Ті, хто зміг виїхати звідти через Чехію, утворили другу хвилю еміграції. Третя хвиля – повоєнна еміграція. Понад 250 тисяч приїхало до Америки. Здебільша це люди, що перебували в таборах переміщених осіб по 8 років у Австрії та Німеччині. Саме вони привезли за океан модель патріотичної України, яку підхопило сучасне покоління українців четвертої хвилі еміграції. На сьогодні найбільшими осередками компактного проживання українців у США вважають штат Іллінойс на сході – приблизно 300 тисяч, та Орегон, Вашингтон, Каліфорнія на заході країни – 500 000. Проте через конфлікти, головно на релігійній основі, українці з двох кінців США спілкуються вкрай рідко. Якщо людина прагне змін, то ходити до сусіда і казати, слухай, як мені це зробити? От воно не поможе. Спробуй навести невеличку аналогію. Треба зробити вдома ремонт. Немає на це грошей. Можна, звичайно, ходити до сусіда і діставати сусіда питаннями, боже мій, як мені зробити ремонт? Боже мій, як мені зробити ремонт, таке інше. А можна просто почати потрошечки його робити. Можливо, там не мега швидко, бо немає грошей, але в межах сил і бажань. Приблизно такі асоціації часто виникають, коли мова заходить за громаду, діаспору і схожі речі. Отакої! Як усе в житті заплутано! Лише допіру в літакові я свято вірив у підтримку та кооперацію. Як уже в Сан-Францискові мені знову на голову це бро. Уся моя теорія розлетілася. Тобто нам не цей ніхто і нічого. Хоча надія у словах Арсена Костенка, програмиста із Твіттеру, все-таки була. Я це почув. Нам би мінімального бюджету, мініатюрного, геть чисто мікроскопічного. Хоча те, що Арсен нас із литовища підвіз, уже заощадження баксів 40, щонайменше. Ми з Тасиком не з таких, хто може знітитися. І наступного дня передусім навідалися на вивідки до Костенка і смачно постукотіли в дверцята. На кшталт «тут приймають телевізійних аналітиків». Як справа? Лови м'ячика, каже. Арсен, а скільки часу ти в Сан-Франциско? Не так давно, 4 місяці тому назад приїхав. 4 місяці? Так. Як ви тут живете? Кльове місто. Дуже дружнє. Добре, що ми домовилися частину інтерв'ю записувати вдома. Там нас і нагодували, і напоїли. Воно загальне місце, абищиця. А для богеми це, знаєте, не так собі. Яка творчість, коли голодне око не бачить глибоко? Люди ніколи не намагаються нав'язати тобі свою думку. Вони дуже відкрито ставляться і дуже переважно з цікавістю розпитуються про твоє життя. І таким чином ця соціальна традиція, вона
Вона подовжується, вона кожного разу переходить від одної людини до іншої. І таким чином передається дуже багато речей. Наприклад, звичка економити воду в Лос-Анджелесі, в якому там води не дуже багато. Звичка розділяти сміття. Ну і дуже багато інших речей. А ти взагалі часто думаєш про Україну, про ці всі події, взагалі про українців? Чи часто я про це думаю? Так. Це невід'ємна частина моєї соціальної стрічки. Тобто це ті новини, які я довідуюся кожного ранку, коли їду на роботу. Ой, наївся. Як цікаво влаштована людина. Ось коли нагодували, то інформація сприймається легко. Цікаве життя і цікаві погляди в цього Костенка раптом з'ясувалося. Саме цією стежкою щодня ходить до роботи наш герой в одну з найвідоміших компаній світу. Ви думаєте, що тут все насичено та в яскравих кольорах? Можливо, і так, однак зазвичай у тебе навіть немає можливості вранці заскочити на каву перед роботою у будівлю навпроти. О 8 годині ранку твій комп'ютер уже отримав гору емейлів, на які потрібно оперативно відповідати. І навіть більше. У екстрених випадках тобі взагалі можуть дати півгодини часу, щоб з'явитися на робочому місці і почати роботу. Така вона корпоративна відповідальність в одній з найвідоміших світових IT-організацій. Я працюю над стартапом, який називається Snappy TV. Так, це частина з Твіттеру. Ми займаємося, ми фактично редагуємо онлайн відеопотоки в браузері. Цей твіттер називається Carl the Fog. У нього є там свої веселі твіти, наприклад, ням-ням-ням, або я з'їв все місто, або ще щось таке. Ми зараз в самому такому центрі міста. Він працює тепер програмистом у всесвітньо відомій корпорації, а привели його сюди, на перший погляд, малопомітні дрібниці. Це як диявол у деталях. Чи як той казав, усе нам залежить на тих дрібницях, у них треба вміти орієнтуватися. Було продано певний продукт в американську компанію Sony. Американській компанії Sony треба людина, яка могла б фактично там всякі невеличкі глюки, які в цій програмі все-таки були, виправляти або допомагати їх якось обійти. І мені запропонували бути такою людиною. Я фактично рік працював віддалено з України, з Америкою. Так, це звичайно комфортно, але умова стояла така, що якщо я працюю з ними віддалено з України, то я як мінімум потім приїду і буду їм допомагати на сайті. І я просто виконав свою частину договору. В Україні всі програмісти – це вищий клас, а в Америці програмісти – це, можливо, вищий середній, але 100% ще середній клас. Ти не можеш дозволити собі придбати власне помешкання, збираючи на нього лише 5 років. Це нереально. Компанія допомагає 1 місяць з житлом. За цей місяць очікується, що людина знайде собі власне житло. І потім ти ходиш на роботу, отримуєш свою зарплату і сам вирішуєш свої власні проблеми. Я вирішив шукати, що робити далі, куди рухатися далі. І мені здавалося, що переїхати в долину – це класна альтернатива, це класна ідея. Через те, що тут набагато більше життя. Набагато більше життя саме професійного в цій галузі. В Україні в мене такого не було. В мене не було такого, щоб людей застрілювали за пару кварталів від мене. От я в Америці 4 роки. За цей час в різних точках, де я жив, а я жив в не найбільш небезпечних місцях, майже кожні 3 місяці щось відбувається. Раніше я цього не бачив. Абсолютно нормальним є викликати поліцію. Поліція виступає таким медіатором між людьми. Якщо ти не хочеш погіршувати свої стосунки з кимось, ти викликаєш поліцію, являєш. В нас це не очевидно, в нас такого нема.
А в Америці це нормальний перебіг подій. Треба прийняти в голові себе. Але в голові в себе це не просто сісти і почати медитувати. Не просто сказати, в нас все буде добре і взятися робити. Це ще й контролювати роботу свою і роботу інших. Не просто кричати, що написав 10 запитів, нічого не вийшло, нічого не поремонтували. Просто взяти, допустимо, 1 або 2 запити і до кінця зрозуміти, що з ними трапилось. Або коли відбувається там якийсь черговий ахтунг в Фейсбуку, намагатися знайти людей, які знають більше, і розібратися в ситуації. Оце зміна в голові. Вимагати від людей не стяти в під'їздах, вимагати від своїх депутатів робити те, що вони роблять за наші гроші. Це повинна бути соціальна практика. Я йшов і гадав, має рацію Арсен. Кругом-бігом в усьому має рацію. Не можна на старому багажі, треба рухатися вперед і вгору. Що ми тут сидимо? Прилетіли на океан, а тут у Фриску погода, як у нас у Франківську в листопаді. Треба звідси сунути на південь, до Лос-Анджелеса. Це наш шанс жити ліпше, веселіше. А щоб не бути закінченими жебраками перед Костенком, підвести нас до автовокзалу ми попросили українську громаду Сан-Франциска. Не відмовили. Перше, до чого ми вдалися у Л.А., це заходилися шукати Коваленкової хатинки. Він же пообіцяв: знайдете – допоможу. Для профі немає таємниці, ось на його вулиці свято, себто ми. Тасик мені каже, треба приколоти футболиста. Знімімо відеодзвінок Коваленкові буцімто наживо. Вийшло кумедно і повчально. Як було би добре жити там, де постійно світить сонце, тепло та кристально чиста водичка. Переконаний, абсолютно кожен юнак мріяв про таке у дитинстві. Жити у власному особняку в Лос-Анджелесі, бігати пляжем Санта-Моніка, заробляти великі гроші, кататися у Вегас на власній тачці за 100 тисяч зелених. Класно, гешбо? Але як цю мрію реалізувати? Чи можливо нашій людині закріпитися у новому для себе світі? Почекайте. Не лише закріпитися, стати на голову, ні, на 2 голови вищою за середньостатистичного американця. І дати їм чосу. Сейчас я быстро. Діма! Привіт! А я стою в тебе під оселею, Норс Холлівуд. Але бачу, що тебе немає. Ти що, переїхав? Я не думал, что я уеду. У меня купил себе дом 2 года назад. Я думал, что я там останусь и больше не буду переезжать. Я устал переезжать. Сколько можно переезжать? С одного города в другой. Но так, это жизнь, никогда не знаешь. То ти повернувся в рідне Чикаго? Я всегда хотел жить здесь, потому что здесь мои друзья. Здесь я начинал. Я считаю, здесь мой дом, поэтому я рад, что я вернулся и, может, что-то здесь буду, что думать здесь, по работе. Шикарні апартаменти в Лос-Анджелесі, а живе у засніженому Чикаго. Чесно кажучи, поки більше запитань, аніж відповідей. Ми запомпували ролики і перекинули Коваленкові. Він довго реготав у слухавку, а потім видав суперконтакта, жирняка. Те, на чому можна будувати рекламну кампанію фільму. Він дав телефон Мікі Ньютон, співачці, призерки Евробачення, яка зникла кілька років тому. І ніхто не знав, що вона і де вона у Штатах. Мені навіть секунди на 4 перехотілося їсти. Це успіх, успіх! Крім решти, пообіцяли, що Ньютон прихистить і забезпечить усім. Стало по-справжньому тепло і сонячно.
Міка зустріла нас на машині. Це білий Ауді. І від хвилювання я навіть не відразу, як буває, перейшов до суті. Я почав говорити про все на світі, а сам витріщався і не вірив. Справжня Міка! Точніше, Оксана Гриця із міста Бурштина, де електростанція стоїть, ну, якщо ви не знали раптом. Ти вже звикла до Лос-Анджелес? Зразу. Ти відчула, що це твоє місце, так? Мені подобається, коли я відчуваю конкуренцію, коли я бачу людей стильно одягнутих. О, про що я хотіла поговорити. Це просто величезна тема, як ми вдіваємося, наші українські дівчата одіваються. Якби, от представ собі картину, ти йдеш на кастинг і ти хочеш букнути. І представ, що вона одіне. Я вже знаю, міні-юбка, підбори 20 сантиметрів. От тут так приходиш, ти просто більше тебе ніколи в житті ніхто не запросить. Чим менше тут косметики, тим краще. Чим натуральніше ти виглядаєш, тим краще. Це треба бути дуже сильно впевненим в собі, щоб ти відчув себе після того, що ти привик, що в Україні накладні вії, все повинно бути дорого, багато, красиво. І тут просто тебе ніхто не найме на роботу. Саме головне, що я один раз поприкалувалася, я оділа каблуки і червоні губи. Я бачила, що роль, в принципі, підходила, що я могла таке зробити. Але коли я прийшла, і вони мене побачили з цими білими волоссям і червоними губами. От просто, знаєш, читається енергія. Боже, така хороша дівчинка, зачем? І я пролетіла як фанера над Парижем. Після цього я ніколи... Ну, якщо там потрібно там 50-ті, 60-ті, тоді я можу там зробити специфічний макіяж, коли це відповідно до ролі. Ролі? Кастинг? Я щось сидів і не міг уторопати. То що за 50-ті, 60-ті такі? Мені повилазило чи що? Вона ж співачка. Вона так жваво і безапеляційно викладала такий емоційний контент. Треба якось було спитати, і я не знав, з якого боку підійти. Для мене, коли я починаю говорити, що там з України, I'm from Russia, їм просто треба бачити мою реакцію. No Russia, guys, this is different. І я спеціально я говорю, ви ще в курсі, що українська і російська – це дві різні мови. І не всі рускомовні можуть розмовляти українською і навіть зрозуміти. No way. Я говорю, ну скажи, ти там кажеш там... Спасибо, дякую. Розумієш? Свадьба, весілля. О, вау! Типа, реально по-різному звучить. Я кажу, а я вам про що говорю? Я говорю, я українка. Я говорю, я не то, що з Українки, я ще й з Західної України, розумієш? В той час, коли я почала працювати, моя музика пішла в Росію. І для мене це було не те, що я хотіла там співати, я забула Україну, я переїхала в Західну Україну. Ні, я хотіла, щоб мою музику слухало більше людей. І якщо я могла своєю музикою, тою мовою, яку спілкувалася на той час, 10 років назад, 80% говорили по-російськи і 20% було по-українськи. І, звичайно, я робила те, що мій продюсер хотів від мене. Звичайно, я хотіла розвиватися, була молода, звичайно, я хотіла пробувати. І саме страшне, і було дуже багато випадків, коли я бачила, коли люди та я, сама сидить в Росії, записує пісні. Російська компанія спонсорує, і в Україні видається як наше аля, Росія, тра-та-та. Так не їдь тоді взагалі. Якщо ти така українка, чого там, чи ти українець, чого ви тоді там? Коли я їхала на Євробачення, я була українка. Коли тут про мене писали New York Times і всі великі видання, вони писали Ukrainian pop singer. Ukrainian. Якщо я колись прийму це рішення і стану громадянкою Америки, все рівно я українка. І мої діти будуть говорити, my mom is Ukrainian, not an American. Навіть якщо в мене є паспорт, і що в мене би тут не було. I'm Ukrainian, and this is it. Я вам скажу так, знаєте щиро, мене тяжко перейняти. Проте вперше тут, у США, я відчув цілковите щастя і не від апетиту. Міка –
це скарб. Я не міг одірватися від неї, відклеїтися. Наші стандартні патосні вивіди, чи то пак інтерв'ю, те, чим ми зазвичай вражаємо людей і гарантуємо собі комфортне життя. І навіть його я все відтягував, ішов, і слухав, і запитував, сміявся про себе і слухав. Ти дивилася район Беверлі-Хіллз? Звичайно. You kidding me? Ностальгуєш за героями цими? І от в продовження запитання, я знаю, що абсолютно кожен мріяв побувати тут. Звичайно. Особливо, коли дивився цей серіал. І от зараз ми знаходимося, цей напис, до речі, також був в фільмі. Так, я думаю, що це була як закладка спочатку. Ну так, саме першого сезону. Ну, звичайно, і ти відчуваєш, просто так... Тоді це було просто нереально. Зараз. Ти що? А зараз ти тут і ти розумієш, що це не просто мрія, а це дає якийсь стимул рости далі, знаєш, і ставити перед собою на перший погляд недосяжні цілі. Звичайно, і для мене це як колись був Беверлі-Хіллз, і зараз може будуть знімати інакше серіал, і в мене є шанс бути одною із актрис. Розумієш, куди в мене голова йде? Зупиніться, будь ласка. Ця мить для мене особлива. Я хочу, щоб ви всі усвідомили врочистість миті. Міка Ньютон тепер працює акторкою, знімається в американській рекламі, живе в Лос-Анджелесі і зараз дає перше інтерв'ю для українського телебачення в новому статусі. Я рахую, що в нас шоу-бізнесу, в принципі, такого як і немає. Нікому не цікава якась крута музика, якісь нові якісь аранжировки, чи якісь те, що роблять тут Ріана. У нас кожен артист просто бере там Бейонсе, здирає, робить. У нас пісні випускаються кожні 2 місяці, пісня нова виходимо, що щось мені нагадує, щось мені нагадує, щось мені нагадує, щось мені нагадує. І це йде від людей. В нас люди привикли красти. Трошки там, трошки там, трошки там, трошки сусіда, трошки там ту курку, розумієш, з дитинства. Як я пам'ятаю, баба, де одної курки нема, все, нема курки, де щезла курка? Хтось вже поцупав, розумієш? Так, вона прийшла до мене на огород, вже, я бачила, вона, ти розумієш, що прийшла, вона бульбу купала на моєму огороді. Тобто в нас, це я розказую про звідки я родом, із села, тобто я завжди це бачила. Нас завжди щось чуть-чуть. Я ж не вкрала в тебе цілу хату, я ж чуть-чуть. Якщо чесно, я ніколи не думала, що я приїду в Америку і залишу все, і не буду продовжувати в Україні свою кар'єру. Тим більше після Євробачення, коли знаєш, коли ти працюєш все життя з 9 років, там їздиш по всіх конкурсах, виграєш, тебе хтось там помічає, ти підписуєш контракти. Ніхто не бачить цю роботу, яку ти робиш, і потім ти їдеш на Євробачення і береш 4-те місце, всі говорять, попадаєш в різні рейтинги 2011 року, як сама відома людина в країні. І тут такий є шанс, тобі кажуть, що в Америці ти дуже сильно сподобалася, тим більше після Євробачення, в тебе бачать велику зірку, хочеш попробувати. І в тебе є 24 години, щоб прийняти рішення. Hello, I am Mika Newton, and I will tell you about my new life in America. Ми навмисно розташували знімального майданчика під самою знаною вивіскою на горі Голлівуд. У цьому разі потрібен статус. Це ж неординарне становище. Всім відома співачка, представниця України на Євробаченні, підписує американського контракта, переїздить до Штатів, починає записувати там пісень, розчаровується в продюсерах, відмітає смачні пропонування з Росії і розпочинає з нуля нову кар'єру в новій ролі. American Dream in Hollywood, ladies and gentlemen. Я перших 2 роки, та й по сьогоднішній день, я просто вчилася, як дурна. У мене був графік з 9 ранку до 9 вечора. У мене було дуже багато викладачів, я індивідуально займалася англійською. Потім я дивилася фільми, і через 4 місяці я пішла на акторські класи, тому що
я хотіла вже якось говорити через 4 місяці. Перші 4 місяці це було тільки хата, школа, хата, школа, хата, школа. Коли я виходила розказувати свій перший монолог перед тільки американцями, в мене перший раз в житті ладоні були мокрі. Я так не Євробачення не переживала, як я переживала тому що ти думаєш перше? А що люди скажуть? А якщо вони мене не зрозуміють? Боже! А якщо я буду взагалі як дурочка виглядати? Це все наш менталітет, де а що люди скажуть? Різниця між нами і американцями, мені все рівно, я піду попробую. Розумієш, мені все рівно, що про мене думають. Я в шортах. От тут вже не починається. Я вийшла, всі почали сміятися, а в мене прям був шок. І мене це дуже сильно почало мотивувати. Я просто брала уроки акторського, щоб працювати над англійською. Тому що в мене просто за секунду появилось дуже багато американських друзів. Мій світ став американський, і я зрозуміла, що, Міка, це час. От ти чуть-чуть потусувалася з нашими. Якщо ти хочеш жити в цій країні, хочеш чогось добиватися, тільки американці. І потім воно почалося. І коли вже ти букаєш 10-ту, 15-ту рекламу, і ти просто розумієш, що це вже робота, що ти вже можеш себе назвати актрисою, то на такому ж рівні, як і ти співачка. Тому що коли ти працюєш для Фейсбука, для Google, для FIA, для Benefit Cosmetic, коли ти знімаєш велику national commercial, яка крутилась по всій Америці, і я розумію, вау! Я настільки боялася про це говорити. І думаю, Боже, я не хочу, щоб люди це знали. І мої всі друзі з України, Міка, ти ж так працювала, за тобою всі слідкують, всі ж так хочуть, щоб в тебе не вийшло. Чому ти не розказуєш про свої такі досягнення? Навіть не всі американці можуть похвалитися, що ти за рік букнула 20 реклам. And what if it worked in this really dark club? We were just talking. Я зараз працювала для одної з самих великих мобільних компаній в Австралії. Мені в кінці кожного дня, зйомочного дня, мені казали "Thank you so much, Mika. You did a wonderful job. Wow, goddamn, like you're gonna kill it. Good luck with everything. We want to watch you." І коли вони тебе підтримують, так думаєш, Господи, австралійці, розумієш, яким все рівно. Вони тобі сказали, Міка, please, don't give up. І наші. Розумієш, у нас починається зразу такий осуд, такий конкретний. Поїхала, там краще сонце в неї світить, там в неї Голлівуд, розумієш? Все, звісно. І ще, мабуть, чоловік, який там її башляє, все. Вони ніколи, ні одна людина, яка буде дивитися, буде із 100, я думаю, 3 скажуть, от молодець. 97 людей скажуть, ну, звісно, забрали, все їй оце так дали, гроші мають, я тобі кажу, 100% вийшла заміж, 100% олігарх на це мені казали. Тобто вони не захочуть подумати, що я кожен місяць сижу, рахую гроші, думаю, так, як притягнути на інакший місяць, як заробити, як себе мотивувати, щоб я завжди виглядала добре і заробляла гроші сама. Люди не хочуть це вірити. І це є проблема людей. Всім кажеться, що ти коли що ти приходиш в Америку і зразу тобі все дають, вони навіть додому не хочуть. Та хочемо, дуже сильно хочемо додому, розумієш? І тут важче, ніж вдома. Вдома комфортніше, і дешевше, і тут все вдома краще. Я рахую, що українці дуже талановита нація. Ми дуже талановиті, /лениві. Дуже ліниві. Я пригадав усе, що знав із тепер уже колишнього життя співачки Мікі Ньютон. Поїздку на Євробачення в Дюссельдорфі, знімання в телепроєкті «Народна зірка», культову пісню «Біле лошаді». І навіть перший її гран-прі на фестивалі «Зірки Покуття» в Городенці. Ти відчуваєш вже, що ім'я починає робити на тебе? Ні, тут саме головне і саме страшне – це було зрозуміти, що в Америці ніхто не знає, хто така Міка Ньютон. І зараз так було смішно, знаєш, коли актори, вони заходять там на мій інстаграм, і вони в тебе 35 тисяч? Who are you? Як це так? Чого це тебе стільки фоловерсів? Я говорю, I'm a singer too. I have a little bit of fans.
Після Міки я вийшов іншою людиною. Я іншими очима подивився на Тихий океан і думати став іншими думками. Так же можна сказати. Я піднявся над своїми потребами, над постійним пошуком прожитку і прихистку. Вміння відректися від усього старого в житті для мене було страшною ідеєю. Але тут, біля океану, страх розчиняється в просторі. Ви теж обов'язково якось сюди завітайте. За всієї поваги і подяки до всіх наших героїв, справжній взірець спілкування з журналістами з України ми надибали вже через 2 дні в Нью-Йорку. За 5000 кілометрів від Каліфорнії. Акторка Тетяна Родина з першого погляду на нас визначила єдину правильну локацію. Пишемося в ресторані. Бінго. Ось на що я витратив місяць свого життєвого часу. Почути ці справжні, правдиві перші слова. Тасик, що завжди за кадром, він бурхливо закивав головою, і за 10 хвилин ми сиділи при столиках. Мы вдвоем, нам шашлык из баранины по палочке. Да. А Стасу пельмени сибирские. Здесь, на Брайтоне, вот смотрите цены, это же смешно просто. Вот борщ $5, понимаете? Вот шашлык из баранины $3, $4. То есть у меня уйдет гораздо больше времени пойти купить продукты, потом это все приготовить, потратить на это время, електроенергію. Всі ці умови, які надає Америка, вона заставляє тобі задуматись, що ти вже американка, що ти все-таки украинкой залишаешься? Нет, я остаюсь украинкой. Я никогда не буду, наверное, американкой, потому что у меня нет этого менталитета. Я не выросла здесь, я на этой культуре не воспитана. Вот. Хотя я как бы ее не отрицаю, и я ее принимаю, все. Но есть какие-то вещи, которые мне непонятны, в которых я не разбираюсь. Я не всегда понимаю вот эти вот комеди-шоу. То есть мне очень хочется тоже посмеяться с ними над этим. Но даже если я все поняла, я не понимаю, а что смешного-то, он сказал. Історія показує багато прикладів, коли наші актори, так, які здобули хорошу кар'єру в СНД, приїжджають сюди і тут не реалізовуються. Ничего, да. 0, минус 100. Минус 100, да. Вот та же история с Крамаровым, да, который вот у нас был вообще звезда, сюда приехал, я его увидела в какой-то там малюсенькой эпизодической роли в каком-то фильме, и все. Вот, к сожалению, да. И причем я представляю, как этим людям больно, потому что когда ты звезда там, а здесь ты никто, и они там и таксистами работали, тоже официантами, это очень тяжело. Мне проще, потому что я не была звездой на Украине кино. Да, я там в модельном бизнесе там немножко звездела, чуть-чуть так, ну так чуть-чуть звездела. Вот. И когда я сюда приехала, я в кино была 0. И здесь я 0. То есть я начала с нуля здесь. То есть я ничего не потеряла. И наоборот начала. Поэтому мне проще, потому что мне не пришлось падать. Мне не пришлось падать вот с этой вот высоты славы. А почему всего. Парадокс? Ну, спасибо вам. Компот. Компот. Справжній компот, так? Настоящий компот. Наш. Оно? Оно. О. Оно. По обіді в мене ввікнулося живлення процесора в голові, і мені стало втямки. А це ж рідкісний випадок для дівчини з Луганська, котра мала зв'язки з олігархами і перемагала на конкурсах краси, перетворитися на самостійну людину, що заробляє гроші талантом. В Украине у меня все было хорошо. У меня была достаточно абсолютно обеспеченная нормальная жизнь. Я была директором собственного модельного агентства «Королева» 15 лет. У меня была вообще очень известная, шикарная школа моделей. То есть я была известным человеком в узких кругах модельных. И вот так вот все это бросить и уехать, многие вот так делали. Типа сумасшедшая вообще, куда она едет? Она собралась, значит, покорять Америку там. Моделью быть, актрисой, вообще нормальная какая-то, в 38 лет она, значит, вдруг решила покорить там, мир. И я первое время и официанткой работала, и хостес в ресторане, и на ресепшене сидела, и страховки медицинские правила. То есть как бы у меня были совершенно не
занятия не те, которыми я хотела заниматься. Вот. И поэтому, в общем-то, прошло где-то, наверное, года 1,5 прошло перед тем, как я все-таки в этот актерский бизнес я все-таки попала. И я попала на, я уже даже не помню, как он называется, проект, где снимались Алек Болдуин и Деми Мур. Там был реальный вообще шокирующий момент, просто шокирующий, когда режиссер, никому неизвестный, значит, молодой, то есть люди заплатили все свои деньги, какие у них были, для того, чтобы нанять этих 2 актеров. Вот. И Деми Мур ему сказала: знаете что, вы лучше сядьте и посидите, и посмотрите, как я буду работать. И все обалдели. Потому что какая бы ты ни была звезда, суперзвезда, ты не имеешь права так разговаривать с режиссером. Не очень приятное впечатление у меня осталось от Леонардо Ди Каприо. Такой, как лично мне показалось, очень высокомерный человек, который себе просто цену не сложит. С Клуни мы столкнулись на крафте, то есть он пришел что-то поесть, и я тоже пришла что-то поесть. Я даже не совсем, я даже не увидела, что это он. Я просто, когда повернула голову и увидела, что это он, реакция нормального человека. Конечно, я улыбнулась и сказала: «Hi, how are you?» Это нормальное приветствие. Конечно, он мне ответил, будучи воспитанным человеком, конечно, он мне тоже это ответил, понимаете, но никаких там рукопожатий и прочее, этого ничего не было. Киану Ривз простой, как 3 копейки. Просто. Я его для себя представляла как Нео из «Матрицы», понимаете, а он совсем не такой. Он в жизни настолько простой, он настолько какой-то человечный такой. Did you change your mind? How much? You know, it's not easy to do. How much? 20 grand. Okay. Розкажи трішки більше про свою роботу. От в чому полягає специфіка? Значит, в настоящий момент я работаю на сериале Blind Spot. У нас он переводится как «Слепая зона». Я дублерша и стенд-ин главной героини Джейми. То есть, если вот вы, многие, кто меня знают, да, они в шоке, потому что я отрезала свои длиннючие каштановые волосы, меня покрасили в черный, да, и сделали вот такую вот короткую стрижку для того, чтобы я была на нее похожа. Это очень важно, потому что я ее дублерша. То есть меня снимают по-всякому, лишь бы не было видно лица. А если с лицом, то это далеко. Вот. И еще я делаю стенд-ин, допустим, такая сцена. Нужно выставить правильно свет, нужно отметить место, где будут стоять актеры, то есть место, где они остановятся, потому что камеры уже будут на них настроены. И актеров для этих репетиций никто не будет использовать, потому что это, они этого просто не будут делать. Для этого используют нас, то есть подбирают людей похожих, не просто похожих, а одинакового роста, цвет волос, все, чтобы вот фигура была, там, веса примерно одинаковый. И получается, что я тень. Я не очень хочу быть тенью, я хочу вот немножко что-то поярче. Виникає цілком логічне запитання. Який коридор зарплат в дублерів и в основных? Работа, которую я делаю стенд-ин, она оплачивается $180 за 8 часов. А моя дублерская работа оплачивается $167 тоже за 8 часов. Вот. И минус налоги. То есть у меня забирают где-то 35-40%. То есть когда приходит чек, я получаю на руки где-то $130. Вот. То есть, учитывая, что я плачу за квартиру $1500 в месяц, да, то есть мне нужно 2 недели поработать, чтобы просто оплатить квартиру. Важко, знаєш, слідкувати за цими всіма подіями, те, що відбувається в Україні. Ти сама з Луганська, це звичайно, що тебе болить. А як тут люди на Брайтоні реагують? Те, которые проукраинские, да, наши, скажем так, с ними мы обсуждаем это все и как бы высказываем мнение, все. Те, которые пророссийские, мы не поднимаем эту тему просто, чтобы просто не портить вот отношения. И я не считаю то, что я высказываю свою гражданскую позицию, то, что я не согласна с тем, что происходит, то, что я против агрессии России, значит, я дура.
То есть я вообще этого я с этим не согласна. Люди, которые держат нейтралитет и которые ничего по этому поводу не высказывают, значит, их беспокоят только бабки. То есть они думают о том, чтобы и вашим, и нашим быть хорошо. Потому что они боятся потерять свою популярность, они боятся, что их кто-то там перестанет там приглашать на концерти. Уперше за всю нашу легендарну мандрівку я попросив героїню інтерв'ю напряму, не про обід і не про житло. Я попросив Тетяну Родину сформулювати клопіт нашої країни України і дати його розв'язання. Вона ж акторка. Вона здатна зіграти і таку роль. Но единственное, что не надо сидеть на жопе ровно и ждать, когда к тебе придут и эту твою мечту исполнят. То есть не надо ждать волшебника. Надо работать. Да, я еще не суперзвезда, да, меня еще не показывают там на больших киноэкранах, но я уже, понимаете, я влезла в этот бизнес, я уже дублирую главную героиню. Я была дублершей Джулии Робертс, блин, я была дублершей Джулии Робертс, понимаете? Вот за эти 4 года, что я здесь живу, у меня, скажем так, появилось правило 4 Н. Никогда ничего не поздно начинать. Очень многие люди, они просто боятся, потому что я уже старый, там, у меня там возраст, да мне уже не 20, возможности упущены, ничего подобного. Правило 4 Н, оно мне помогает, оно меня стимулирует, толкает, и я считаю, что вообще нужно быть по жизни оптимистом, и нужно, в общем-то, ставить цели, и даже какие-то заоблачные. Гадаю, тут усім зараз уже втямки, що я людина не марнотрат. Я не такий, що даватиму чайові по 5 баксів або купуватиму магніта на холодильник за 10 єврів. У мене становище таке. Грошей обмаль, а планів купа. Вам, напевне, подумалося зараз. Так, парубок гострий, витратив небагато, а встиг і відпочити, і світ неблизький подивитися, і ще й зараз за гроші нам показує. Ніби так і є. Я брав акційні квитки на літаки, харчувався коштом героїв кіна, підробляв і приторговував, просився до людей ночувати і навіть жодного разу не з'їв морозива. Проте за ті надто вже помірні витрати я непомітно для всіх дістав щось безцінне. Це виховання і освіту. Погляньте і пригадайте. Оленка Жернова навчила мене на добрий розум. Боротьба за життя – то спорт, і треба перемагати, інакше ти вилітаєш. Таке просто. Юрко Шевчук безоплатно розповів мені, що допомагає вижити відкритість до сприйняття світу. У мене наче очі побільшали тепер. Вадим Чаленко показав, як можна сміливо експериментувати. У нього це так природньо виходить. Дмитро Коваленко вклав мені в голову, що завжди потрібна кінцева віддалена мета. Копнув м'яча і біжиш за ним. Юрко Мельник авторитетно і на прикладах розтовкмачив, що нічого не буде без сприяння інших людей. І я тепер із цього користаю. Арсен Костенко геть чисто задарма видав мені практичного принципа – від дрібного до великого. І це полегшує життя, коли тобі опускаються руки. Міка Ньютон напоумила, як корисно відректися від тягаря минулого на думці. А це звитяга – так учинити. А від Тетяни Родини я просто успадкував майнові права на істину, що її можна продавати за грубі гроші. Ніколи, чуєте, ніколи не пізно нічого починати. У вас і досі враження, що я хитрий барига? Ні ж бо, беріть, користуйтеся цим скарбом самі. Вибач, я просто сміявся. Тобі пропонували якісь відверті речі?
Ты действительно хочешь, чтобы я об этом говорила? В своем свидетельстве о рождении зачеркнула графу «русская» и написала «украинка». То есть я не хочу быть русской. Я хочу быть украинкой, и все. И когда я это сделала, я это, значит, в Фейсбуке опубликовала, запостила. Ой, там такой был просто ажиотаж. Вообще писали и угрозы, и проклинали. Ну, в общем, вы даже не представляете, какой поток коричневой жидкости я в свой адрес выслушала. В Канаді, з мого досвіду, ситуація з працею була абсолютно фатальна. Куди би ти не подавався, тобі скрізь казали, що ти занадто кваліфікований. До тієї міри, що я вже став забирати із своєї біографії згадку про свої вчені ступені. І просто писав, що я закінчив середню школу, щоб мене не відкидали. Тобто в Канаді якраз під цим пунктом зору не було просто.